Щозими внаслідок перепаду температури на дахах будинків утворюються бурульки, як маленькі, так і величезні. Вони небезпечні для оточуючих та їхнього майна, оскільки можуть завдати непоправної шкоди. Що ж робити і до кого звертатися внаслідок виявлення бурульок, ми поцікавилися у головного пожежного інспектора міста Славутича Іллі Литвиненка. Я думаю, що, по-перше, це комунальні підприємства та житлові будівлі та місця, де там, де вони обслуговують. А також безпосередні суб'єкти господарювання, які проводять свою діяльність, це торгівельні майданчики, от, чи якісь, чи можливо офісні приміщення, чи будівлі, чи до якого відносяться ці будівлі та заклади. Також власник будівель безпосередньо. До кого повинні звертатися мешканці міста, якщо вони бачать бурульки? Якщо бурульки звисають безпосередньо на багатоповерхових житлових будинках, то я думаю, що до житлово-комунального центру нашої Славутицької міської ради. Якщо у будинках частного порядку власників, то власники безпосередньо самі повинні непокоїтися за цю небезпеку. Служба порятунку міста Славутич закликає мешканців міста Славутич бути обачнішими, так як за великої кількості снігопадів та різких перепадів температур є утворення бурульок, що є небезпека для тих людей, які проходять біля цих будівель. Ми привикли дивитися вниз, але забуваємо також дивитися вверх, скрізь, що вокруг нас. По статистиці, сама більша небезпека це показала біля входів у багатоповерхових житлових будинків до під'їздів, до торгівельних майданчиків або інших там будівель та споруд. Я в рекомендательному плані вас застерігаю, звертали увагу, де ви проходите. Рухаючись по місту, тримайтеся біля стінок будівель 3-5 метрів, уникайте проходження місця там, де взагалі нарості є скрижані, і обачніше. Дивіться не тільки на підлогу, а звертайте увагу скрізь, що навколо у вас діється. Ну, насамперед, на даному випадку, це на бурульки. Дотримуйтеся порад, які ви щойно почули, щоб не стати жертвою бурульок, адже це допоможе вам уникнути трагічних наслідків.